У Карпатах від удару блискавки загинув 48-річний харків'янин. Чоловік відпочивав на Івано-Франківщині у Верховинському районі. Грози та шквали прогнозують і в інших районах західних областей. Оголошено штормове попередження. І напередодні сильні дощі пройшли у Закарпатській області, зокрема у верхів'ях Латориці. Рівень води у селищі міського типу Нижні Ворота піднявся більш як на метр. Сильні опади пройшли на Волині. У Луцьку затопило чимало вулиць. Наслідки негоди ще ліквідовують.